Унікальна архітектура та вишуканий дизайн. Зі зведенням ЖК «Щасливий Платінум» життя у Шевченківському районі набуває нових урбаністичних змін. 22 поверхи завишки – це найвища багатоповерхівка у центральній частині Львова, яка зовсім скоро стане окрасою міста. Бачите, будинок має таку дуже цікаву форму, це нестандартно. Він має такий гострий кут, який дуже ефектно виглядає зі сторони центру, таке сучасне рішення. І тут, якщо подивитися, то зі всіх сторін будинок має інший вигляд. Саме тому, що його така форма трикутником, вона кожна сторона є неподібна на іншу. Ми насправді хочемо, щоб цей будинок наш не тільки виглядав сучасно, стильно, ефектно, ми і переживали за сусідню забудову. Таким чином, якби ми зробили, наприклад, квадратний будинок, то для мешканців цих будинків закривалося би сонце. Це будинок бізнес-класу, зручна транспортна розв'язка, власний підземний паркінг, розвинена інфраструктура, виділена зона для відпочинку, а ще тераси та балкони з гарним краєвидом на Замкову гору, ратушу чи інші віддалені куточки міста Лева. Перший, другий поверх – це йде комерційні приміщення, де буде розташоване сільпо, що надає зручності для наших мешканців і такою додатковою перевагою цього комплексу. А зараз ви на власні очі можете побачити, який чудовий краєвид відкривається з верхніх поверхів житлового комплексу «Щасливий Платінум». Ви можете бачити, як в безпосередній близькості до ЖК «Щасливий Платінум» знаходиться парк 700-річчя. Це чудове місце для прогулянок мамам з дітьми, закоханим парам та звичайного сімейного дозвілля. Особливого шарму будівлі додаватиме ще сучасна спеціально спроєктована підсвітка. Будинок буде підсвічуватися і вдень, і ввечері, тому він буде найпомітніший. Не тільки, що буде високий, а ще буде світитися. ЖК «Щасливий Платінум» без перебільшень можна назвати сучасним обличчям Львова. Я хочу зауважити, що починали з продажі з 18 тисяч за квадратний метр. За рахунок того, що ціна, за рахунок попиту, дуже великий попит був на це житло, на цей будинок, і тому ціна дуже стрімко зростала вгору. Прогнозована ціна на фінальний готовий будинок з нашої точки зору буде в межах 40 тисяч за квадратний метр. Тож інвестуйте власні кошти вигідно та обирайте квартиру своєї мрії. Усю додаткову інформацію ви зможете отримати у відділах продажу.